Я пам'ятаю, як мені було 3 роки, і у бабусі були кури і цеплята. Я з ними дуже сильно любила гратися, але боялася, тому що півень бився. Я дуже люблю тварин, бо вони щирі і різні, як люди. Люди придумали, що вовною можна створювати різні речі. Це називається фелтінг – валяння вовною. Мене зацікавили вівці Нижнього селища. Я зустріла Володимира, який займається вівцями 26 років. Його тато і дід також займалися цією справою. У нас у сім'ї фактично у нас багато було, у нас 11 дітей були, я 10 сироти, там ще брати. Але ще один брат має худобу, або ще нічого не робиться. А, що... їх мітять, так? Я їх мічу, там збраковуємо, там є таке, що вкусило у вівня, гад лізь, паук, вісім, що хворі. Є старі вже, що зуби не мають, вони якось старються, зуби пропадають. Як вже... людей? Да-да, вже зуби не мають. Є дві такі, що не хочеться доїти, тяжко доїтися, теж, щоб руки не рвали, теж. От так, ну. Привіт! Хочеш? Боря. А ви їх так Боря. Звете? Да, це нас. Боря, Смусевич. Боря, на. Боря, Боря. Боря, Боря. Боря, не лінуйся. Дуба. Дуба, теплий. Сейчас, я. А я до раніше думала, що з рогами вівці – це хлопці, а без ріг – це дівчата. Ні, фактично вони мають красиві, обично люблять рогаті ноги, що вона має вид, має красивий.
От Борис Моїсевич, рогомай, як і це самець. Це ваш Борис Моїсевич. Так на нього кажуть, Борис Моїсевич. Воно у нього однак по отчеству. А скільки їм років? А, вже 7 років має. О, вже дорослий. Вже все, там на заміну ми оставили другого. Два собаки, щоб були прив'язані коло худоби, щоб бо є всякий народ, і злодії, ну і двоє, і звір. А часто приходять з лісу звірі, так? Та ж час тут таких нема, тут кабани приходять, ну, бурсук був у гостях у нас тут. Все наше. І всі ліса, тут не. А от у горах я був туди за Колочаву на літо, там ми пасли. Ну там вовк нападав. Там собаку обов'язково нужен хороший, там 4 собаки у нас були, та ще одна заїдав одна собака, за 6 голов заїв. Ми ще у нього крадемо, але пусті мали треба. Йо, це має трохи. Це може пити, можна я вишку ту кружку. А скільки людей взагалі працює з ними? Зимою двоє працюємо. Зимою двоє, а так один? Ось час ми троє працюємо, бо зараз доїмо, двоє доять, один заганяє. Тако легкі, нездорові мали. Можна таке? Можеш пити, то сміло піти, то вже було тепер. Так. Да. Ну, звісно, звучать музика. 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 Да. Магічно. Не буду все рити, то потім звучати. А Борис, мені б все солити, да? Да, ну, типу, я не люблю солити. Ми ж це бурду їли в хостелі, просто не сушена, це свіже. А її сушать? Вона не сушена, просто така вже не така... Можеш солити. Ну, пробуйте, не стоїть, знаєте, сміло. Yeah, ото не мусите їсти так, ось так, аж не хочете, або попробуйте, який вкус має. Все ви так і не будете їсти нікуди, в магазині вона вже друга. Там воно порізано, так що вона можна варто брати. Свіжа. Так, отакий кусочок. Має свій вкус, а вже далі. Вона, напевно, інша зовсім не смак. Вона не така, як та, що. Просто, нам просто в хостелі давали сушену. Вона вже солена, типу така має майже. Все свіже. А це свіже. Ну, я. Ну, ты не такая уж. Весь инвентарь, я смотрю. Выгинается. А, это не лесоруба. Это победа тут. Дерева готовы. Ты хорошенький, да? Два их на стакан, а я еще так. Не делали. Иди. А то было бы. Жосим бы забрал.